Вітаю. 13:30 на годиннику у студії Кирило Киреєв. В ефірі новини ЮА Дніпро. Сьогодні вночі вогнеборці ліквідували пожежу на території шиномонтажу, який знаходиться на Донецькому шосе індустріального району міста Дніпра. Про це повідомили у прес-службі рятувальників. На екрані ви бачите кадри з місця пожежі. Вогнем знищено 4 металевих контейнера, обладнання для шиномонтажу та вантажні шини. Загальна площа пожежі склала 154 квадратних метри. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що горить шиномонтаж орієнтовно на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено 3 пожежно-рятувальних підрозділа у складі 3 відділень. О 3:34 хвилини пожежу локалізовано. Сьогодні о 10:00 у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ пройшов випускний. 99 лейтенантів працюватимуть у Національній поліції України. Більша частина, 68 випускників, залишаться на Дніпропетровщині. Інші нестимуть служби у 12 областях України. Як проходив випуск курсантів? Далі у сюжеті. Розпочалося свято гімном України та врученням дипломів про вищу освіту. 99 офіцерів, які працюватимуть в органах досудового розслідування, 10 з них – відмінники, отримали грамоти та звання старший лейтенант. Поздравляю вас. Доброго удачі вам. Служу українському народу. Випускників привітали гості свята та ректор університету, полковник поліції Андрій Фоменко. Постійно вдосконалюйте свою професійну майстерність. Не зупиняйтеся на досягнутому. За традицією університету внутрішніх справ офіцери провели церемонію прощання з прапором. Завершили свято танцями та піснями творчих колективів університету. Анастасія Кривуля з дитинства мріяла стати поліцейським, як її батько. Розповідає, коли він вперше взяв її з собою на роботу, дівчина вирішила, що хоче допомагати людям. Я бачила, як він віддається народу, віддається роботі, і мені захотілося також. Коли я вступала, то я бажала досягти висот. Тому не відступаю від цього. Починаю з маленького, але сподіваюся, що закінчу дуже добре. Треба міняти рамки, що в поліції працюють лише чоловіки. Денис Хуторничан вважає, для того, щоб служити в поліції, людина повинна бути чесна, цілеспрямована та амбіційна. Говорить, чому обрав цю професію. Допомагати людям для того, щоб вирішувати проблеми, з якими вони не можуть вирішити самі. Я почуваю у собі сили, щоб допомагати йому. Ольга Запорожська, Олександр Шалдибін, ЮА Дніпро. У Дніпрі вчора розпочався всеукраїнський чемпіонат з парусного спорту у форматі офшор дабл-хендед мікс. У змаганнях беруть участь 5 команд з 3 областей України. Чемпіонат відвідав наш кореспондент Андрій Феченко. Деталі у сюжеті. Офшор дабл-хендед мікс. В цьому форматі парусного спорту замість екіпажу з 5 людей яхтою управляють двоє – чоловік та жінка. Змагання в такому форматі проводять в Україні вперше, розповіла суддя змагань Ольга Балабух. Ці змагання – це пробний варіант. Їх проводять в Україні вперше. І проводять тому, що Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення, що у подібному форматі змагання вводяться у олімпійську програму з 2024 року. Вона передбачає в собі, що двоє людей, мікс жінка та чоловік, будуть приймати участь на крейсерській, на кільовій яхті, проходячи великі дистанції, які включають в себе нічні переходи та денні на відстані до 300
морських хміль. Анастасія Колісніченко приїхала на змагання з Києва. Жінка займається парусним спортом з дитинства. Спортсменка розповіла, чим її приваблює саме цей вид спорту. Парусний спорт – це дуже багатогранний вид спорту. Це навіть скоріше стиль життя. Він настільки багатогранний, що коли виходиш на яхті на воду, ти пізнаєш щось нове. Тому що немає однакових днів, однакових вітрів, однакових хвиль. Це цікаво з точки зору сполучення різних дисциплін, тому що тут і фізика, і гідродинаміка, і аеродинаміка, і технічний вид спорту. Плюс, якщо ми беремо парусні гонки, це ще й тактика і стратегія. Тобто це як шахи на воді, коли ти повинен враховувати, окрім природних факторів, ще й своїх суперників. Київлянин Павло Крайнєв представляє на змаганнях команду «Контрамарка». На перегонах зайняв третє місце. Чоловік розповів про свої враження від гонки. Восторгі. Я в захваті. Акваторія, вітер супер. Подарунок сьогодні зробила погода. Приїхали гонщики і всі сильні, приблизно одного рівня. Боротьба була від старту. Постійна робота. Напруга найвища. Напряження височайше. Змагання триватимуть 3 дні. Андрій Федченко, Віктор Якушин, ЮА Дніпро. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!